жаль, ті проблеми, які були, що стосується місцевого оподаткування, вони залишаються. Кількість найманих працівників у нас не росте, а статистика каже, що дуже багато людей працює в повітрі, при цьому всьому отримують доход. На жаль, навіть і появляється, що люди декларують свої доходи, але при цьому ніде не працюють. Ну так не буває, але, як кажуть, є так, як є. Який би хотів бути, я би хотів попросити про формат зустрічі. Ми з вами вже зустрічалися і десь обіцяли один другому, що будемо зустрічатися частіше, обговорювати проблемні питання. Судячи з того, що частіше ми не зустрічаємося, то значних проблемних питань якби не виникає. Та? І конфліктних ситуацій немає. Ми намагаємося працювати злагоджено і десь чути навіть дрібні запитання або дрібні проблеми, які виникають. З другої сторони, наполегливо, як і місцеві органи влади, так вже і Державна фіскальна служба України звертають увагу на зайнятість населення, на найманих працівників. Це перша окрема стаття, яку ми зараз не маємо змісту обговорювати, це питання місцевого акцизу і сплати місцевого акцизу і кількості товару, який обліковується і реально торгується в точках продажу без видачі відповідного фіскального чеку. На жаль, це має місце масово.